А ніхто з тих людей, хто якимось чином намагається спекулювати на цьому, не розуміє ані що таке ЮНЕСКО, ані для чого ЮНЕСКО, і взагалі що, що то за організація ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – організація, якщо ми беремо абревіатуру, це United Nations Education, Culture and Science Organization. Тобто це організація, яка займається освітою, наукою та культурою. Так? І все, що вони, і під егідою Організації Об'єднаних Націй, UN. Так? І тому саме важливе, що є для ЮНЕСКО, це розвиток тої культури, або того народу, або щось ще, що важливо, або культури, або освіти, або науки. Тому для ЮНЕСКО немає ніякого значення, чи приберемо ми той пам'ятник, чи він там буде стояти. Це не має ніякого значення. Ми, подаючи досьє в ЮНЕСКО, ми ніяк не фіксуємо то статус-кво, який є стосовно цього саме пам'ятника. Але, якщо буде вирішено щодо перенесення цього пам'ятника, ми маємо розуміти, що ми маємо написати аргументацію, чому йому не місто у нашому місті. Це все. Чи може бути аргументація те, що це не пам'ятник, якому там 100 років, це новий? Це не є аргументацією з точки зору ЮНЕСКО. З точки зору ЮНЕСКО буде, тому що ця організація саме йде все, що стосується культури, то ми можемо аргументацію написати яку? Що сучасна українська культура отторгає це як факт імперського минулого. Тому ми хочемо на тому місці мати щось інше. Все. От той аргумент, він є важливим і він є таким аргументованим з точки зору культури, що обґрунтованим, що ми отторгаємо це як минуле, якого ми не хочемо повторення. І це є аргументом, і цей аргумент буде прийнятою.